Перед тим, як згадати перші хвилини війни, ну, треба, ну, в першу чергу сказати, що країна до війни не була готова. І тоді зрозуміло, як усіх були ці перші хвилини. Ви знаєте, ще десь за рік до вторгнення я письмово вже звернувся до чинної влади. Вони всім розповідали, що у них є головний план А – це план міру, який вони планують забезпечити. Але на всякий випадок у них є план Б, тобто військового, скажімо, такого активного захисту. І в зв'язку з тим, що цей план Б ніхто ніде не бачив, я їм написав план Б, і от видав його. І там детально розписав, якими силами Росія буде наступати. По яким напрямкам? З півночі, з ходу, з півдня, з території Білорусі. Яка зброя у нас є, яка зброя нам потрібна? Нам потрібно створювати резерви, нам потрібно реально змістом наповнити територіальну оборону, нам потрібна достатньо сильна система протиповітряного захисту, потужні, які ми маємо, але їх треба профінансувати і передати армії засоби протитанкової боротьби. На превеликий жаль, знаєте, це нікого не зацікавило. І ми щодня наближались до цих кривавих подій, до цього вторгнення. Да, я пам'ятаю, десь за тиждень до цього був у керівництва Києва, КМДА, і на карті показував, де треба робити оборонні рубежі, щоб затримати ворога, який може напасти на Київ. Ми сказали, ми вас дуже поважаємо, але без команди Офісу Президента чи Генерального штабу ми нічого копати не будемо, тому що нас звинуватять в панікерстві там чи в чомусь. І от так, на жаль, країна входила в повномасштабні військові дії. І коли війна почалась, ви знаєте, паніка, хаос. Я якраз був за межами Києва, в Київській області, і у мене була одна задача – добратися до Києва. Тому що всі шляхи заблоковані, всі виїзди, переїзди. Навіть військові, які хотіли кудись потрапити, не могли це зробити. Тому що комунікації із-за неорганізованості, із-за цього хаосу все було заблоковано. Але, ви знаєте, все-таки вдалося вже вранці бути в нашій столиці. Я був на військовому обліку в Службі безпеки України, ну і думав, що, мабуть, служба повинна одна з перших створювати бойові загони, які будуть зупиняти ворога на підступах до Києва. Пішов, але там було зачинено, там вони щось говорили про якусь евакуацію, там ніхто не хотів слухати, що треба робити. І тоді ми зібрались на Лавській в партійному офісі і прийняли рішення самі формувати батальйон територіальної оборони. Буквально за 3-4 години до нашого батальйону вже записалось біля 500 чоловік. Питання в іншому, а зброї то не вистачає? Там 200-300 автоматів, все, вже записуються люди, а ми не можемо їх озброїти. Тоді Порошенко поїхав до Зеленського з вимогою, щоб поки Збройні Сили підтягнуть свої арсенали, то, чого не було заздалегідь зроблено, щоб відкрили склади Міністерства внутрішніх справ. Що й було зроблено, і ми підтягнули достатню кількість автоматів, іншої зброї не було. Але проблема тепер з набоями. Видавали по два магазини. Зрозуміло, що по два буде не вистачати. Почали видавати по одному магазину, але і цього не вистачило. Тому, кому не вистачило набою, тому давали трасери. Ну, щоб хоча б, знаєте, там лякав, пугав. Це перший день. І в цих умовах ми перші, хто більш-менш укомплектувався. Зрозуміло, шоломів ніхто не видавав, бронежилетів ніхто не видавав і не збирався видавати. І в цих умовах ми були готові захищати Київ. Не було ще центру, який би керував обороною Києва взагалі. В зв'язку з тим, що ми одні з перших сформувались, вже йшли бої під Гостомелем, нас кинули одразу на Гостомельський напрямок. Саме там у нас і були перші втрати, перші 200, перші поранені. Далі були намагання російської навали, російської армії переправитися через Ірпінь, і один з наших підрозділів
тримав бій під Мочном, де росіяни намагалися зробити переправу. Тобто в цих умовах, ви знаєте, приходилось робити все, що можна, тільки для того, щоб захистити Київ. Да. І в окопах, да, які ми викопали, і треба було логістично все забезпечити, треба було хоч якось привести хоч якесь бойове злагодження, треба було провести хоч якесь бойове навчання, тому у нас вже була група така, які мали бойовий досвід, які хоч вчили людей, як користуватися зброєю. Ключовим стала мужність і самопожертва українців. Не розраховував російський генштаб на те, що в Україні буде достатньо героїв, які готові вмерти за свою країну. От все вони розраховували, тільки вони не могли зрозуміти це. Вони вважали, що коли країна так, як в реальності, вона готувалася до війни, ну давайте, одне з найкращих протитанкових засобів – «Стугна». За 3 роки до війни не було закуплено для армії жодної «Стугни», жодної. Було зупинено виробництво боєприпасів, зокрема найбільш дефіцитних 152-го калібру. Було зупинено виробництво мін. Не дофінансовувалась ракетна програма. Тобто, безумовно, російський генштаб все це знав. І вважав, що коли країна не буде готова до війни, то вони зможуть легко зламати оборону. Але те, що будуть сотні тисяч героїв, здатних віддати своє життя, але не пропустити ворога, оце вони не розрахували. Ну і, безумовно, треба подякувати нашим партнерам, які наполегливо попереджали нас про війну. Ну і це вже був не 14-й рік, коли вони боялись набої передати Україні. Коли ми просили, дайте хоч щось. Да, і тоді казали, ні, ми не хочемо дратувати Путіна. Да, ви якось там самі, а ми на дипломатичному рівні вам будемо допомагати. То тут була принципово інша ситуація. Була реальна допомога наших стратегічних партнерів. І за рахунок цього ми якраз змогли компенсувати от той дефіцит зброї, протитанкових засобів, який був в країні перед початком цього масштабного вторгнення. Це був початок 2014 року, військова агресія Росії. І були реалії того часу. В Україні не було боєздатної армії, не було сучасної зброї, а країну треба було захищати. З одного боку, я звернувся до патріотів, і добробати пішли, так як ми от в 22-му році, так було і в 14-му, без броніків, без шоломів, да, з автоматами в спортивних костюмах проти російських танків. Але я розумів, що ми не зможемо таким чином відстояти країну. Країні була потрібна стратегічна зброя, і в першу чергу треба було компенсувати той дефіцит зброї, який був на той час. Військове керівництво сказало, що найпотужніша система РСЗО «Смерч», да, немає ракет. Ну, десь на 2 тижні бою. Все. Далі не буде чим стріляти. А на сході вже війна була, треба було країну захищати. І нам потрібна була своя українська альтернатива «Смерчу». Я зібрав виробничників, зібрав конструкторів, науковців, і було доручення терміново зробити свою ракету, яка буде краще, ніж російський аналог. Отак виникла програма «Вільхі». Да, і з неї фактично почалась наша ракетна програма. Потім була кривата ракета «Нептун», потім була вже новий рівень «Вільхі» «Вільха-М», яка мала більшу дальність знищення цілі і високу точність. Ми почали посилювати наші протитанкові ракетні засоби, але для того, щоб, наприклад, зробити сучасну ракету, необхідно мати тверде ракетне паливо. Нам всі відмовились його поставляти. Треба було зробити своє виробництво. А таке виробництво є у десятка тільки країн. Це високі технології. Тверде композитне ракетне паливо, ну, виробляють тільки провідні країни світу. І Україна змогла зробити свою базу, своє виробництво. Другий етап ми почали робити навіть компоненти для власними силами, компоненти для цього палива. Тобто, от таким чином вибудовувалась наша ракетна програма. І так формувалася базис нашої реальної безпеки.
не на словах, а саме от такі речі і створюють безпеку країни і реальну незалежність. І, на жаль, це дійсно була колосальна проблема, тому що нові керівники йшли на вибори з гаслами, що вони забезпечать мір, достатньо швидко забезпечать, припинять стріляти. Да. І тому у них були пріоритетами переговори. Зокрема, з РФ вони намагались побачити мір в очах цього покидька Путіна. І, на жаль, військові пріоритети, оборонні пріоритети були відсунені на другий план. В результаті зупинили виробництво боєприпасів. Була зроблена, до речі, дуже гарно себе показала під час знищення ворога на острові Зміїном САУ Богдана. Але як ми її зробили одну, і вона вже навіть в 2018 році в параді прийняла участь, програма була зупинена. Ці гаубиці, потужні гаубиці, які працюють не гірше, ніж ті, які дають нам сьогодні наші партнери, вони не були вироблені. І ми почали війну з однією САУ. Так само зупинили виробництво, на жаль. Не зрозуміло, чому, навіть якщо кримінальні справи якісь відкривали, виробництво боєприпасів. І от зараз у нас колосальний дефіцит і снарядів, і мін. І негайно треба це робити, відновлювати це виробництво. Виробництво мін, виробництво гранат. Тобто все це було, на жаль, незрозумілих причин, фактично заморожено, припинили фінансувати, припинили включати до державного замовлення. Недофінансування постійно і запізнення з фінансуванням тої самої ракетної програми. І тому на початок вторгнення у нас були буквально одиниць ракет, які дуже швидко використали. Так, дійсно, дві ракети «Нептуна», да, відправили на дно флагман російського флоту, крейсер «Москва». Були інші варіанти його використання. Ви ж розумієте, навіть коли ми говоримо про той самий «Нептун», уже до 2020 року ми повинні були мати не тільки мобільні комплекси крилатих ракет, а ми повинні були мати комплекси повітряного, морського базування. Ці програми також були зупинені. У нас одна із колосальних проблем – це протиповітряна оборона. Ми почали розробляти, і вже фактично все було готове для випробувань і виробництва, власний зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Ця програма також була зупинена. І ви ж розумієте, що багато втрат, які ми несемо, за того, що росіяни активно використовують свої ракети, свої літаки, це якраз проблема нашої слабкості протиповітряної оборони. А це могло бути зовсім інакше. Мій досвід, мої знання керівництву України не потрібні. І тому я пішов з першого дня воювати простим піхотним офіцером. Після того, як вже була організована оборона Києва, після того, як ворог був розбитий на підступах до столиці і викинутий за межі Київської області, наш підрозділ перекинули на південь країни, а ви знаєте, що саме на півдні, на сході і зараз фактично вирішується доля цієї війни і доля нашої батьківщини. Ви знаєте, там жарко і в прямому, і не в прямому сенсі цього слова. Ідуть дуже запеклі бої. Ми захищали Миколаїв, потім пересунулись вперед. І наші передові позиції зараз проходять по Херсонській області і намагаємось крок за кроком просуватись вперед. Але це достатньо важко, тому що для того, щоб забезпечити повноцінний наступ, не потрібна його реклама, да, по телебаченню, не потрібна його реклама в засобах масової інформації, а потрібна перевага, в першу чергу, в засобах враження. І потрібне посилення в бронній техніці. І тоді дійсно це може бути достатньо ефективно і швидко. Ворог використовує достатньо сильний потенціал артилерії своїх ракетних військ. І Миколаїв постійно під обстрілом, постійно під обстрілом нашої позиції. От пів години до нашої з вами зустрічі ще два моїх побратима з другої роти загинули, захищаючи наші позиції.
Це важко, але незважаючи на всі проблеми, я сподіваюся, що перевага у нас в засобах враження, в першу чергу артилерії, все ж таки буде. І ми зможемо звільнити спочатку правий берег, а потім вже перейти на лівий берег. Це достатньо, ви знаєте, важке випробування. Я, може, не зовсім молода людина, хоча сподіваюся тримати форму. Але повірте, коли 40 градусів повітря, ти в бронежилеті, в повній бойовій викладці з боєкомплектом, і треба на передовій пересувати стільки бігом, це так важкувато. Серце зі рта іноді вискакує, але нічого. Тримаємось. У нас багато людей, які вміють красиво говорити, да, але на війні треба красиво воювати. Да, і тому ми все витримаємо і все одно переможемо. Знаєте, як би нам важко не було, чи під час революції першої, другої, чи під час війни на початку в 2014 році, чи зараз, я завжди був переконаний в нашій перемозі. Були і більш складні, і більш важкі часи. Але віра тримає нас. І саме це відрізняє нас від російської армії, від цих орків. Вони раби, вони найманці. Вони не розуміють, що вони тут шукають в цій країні. У них нема мотивації віддавати своє життя за цю безглузду, безумну операцію, якою вони називають війну проти України. А українці готові вмирати за свою країну. І от в цьому наша перевага, в цьому наша сила. І саме тому ми їх переможемо.